Чергова ДТП трапилася на перехресті. У департаменті муніципальної варти показали відео вчорашньої аварії на перехресті вулиці Карпенка, Карого та проспекту Соборності. На відео видно, що водій автомобіля Міцубіші повертав праворуч і не пропустив автомобіль марки Рено, унаслідок чого відбулося зіткнення. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Для повного та об'єктивного дослідження автопригоди відеоматеріали надали працівникам поліції.